Вітаємо вас, шановні глядачі, шановні гості студії. Сьогоднішня наша передача присвячена схемам у роздрібній торгівлі, найбільші схеми, про які ми сьогодні поговоримо з нашими гостями, з нашими представниками бізнесу, народними депутатами, представниками аналітичних центрів та представниками майбутньої влади. За оцінками МЕРТ, роздрібна торгівля – це найбільш тінізований сектор економіки, рівень тінізації якого досягає більш ніж 40%, при загальному рівні близько 32%. Про найбільш відомі схеми ми поговоримо сьогодні з Даніїлом Гетманцевим, доктором юридичних наук, професором кафедри фінансового права КНУ імені Тараса Шевченка, Сергієм Батрудиновим, директором МТА, голова роздрібного комітету роздрібної торгівлі СУП, Володимир Дубровський, старший економіст аналітичного центру Кейс Юкрейн, фахівець експертно-економічної платформи, Андрій Антоніщак, народний депутат України, представник профільного податкового комітету, і Надія Бедрійчук, керівник Асоціації прямого продажу, член наглядової ради Української ради бізнесу. Хвилинку ще. В нас представники аналітичних центрів ІСЕТ та Кейс напрацювали дослідження «Оцінка найбільших схем з мінімізації податків в Україну». І я прошу на кілька секунд показати графіку номер 1 на екрані. Вона була в сценарії, але ми її побачимо пізніше. Добре. На цій графіці це висновки дослідження, на ній зображено найбільші схеми, офшорні, контрабанда і таке інше. І контрабанда дає збитків державі на суму близько 75 мільярдів гривень на рік. Володимир Дубровський – один із авторів цього дослідження. І зараз з нами на зв'язку журналіст-розслідувач Ярослав Бугаков, і я прошу його вивести на екран. Да, Ярославо, добрий вечір. Вітаємо вас в прямому ефірі. І прошу розповісти вас, 5 хвилин у вас є, прошу розповісти, що ви нарозслідували останнім часом. Дивіться, у нас был большой журналист, еще раз здравствуйте, в студии, у нас был большой журналист, который касался ювелирки. Мы провели закупки в 5 самых крупных ювелирных компаниях. Это «Золотой век», это «Аурум», это «Укрзолото», это столичная ювелирная компания. И, собственно, сохранили все чеки. У нас есть видео, я вам передал видео, есть фото чеков. И у всех основных операторов рынка продажи осуществляются через ФОПы. То есть люди уклоняются от уплаты налогов, и люди имеют возможность продавать товар, который, может быть и краденым, и контрабандным одновременно. Плюс недавно мы... в принципе, в рамках этого же исследования мы провели закупку в сети магазинов Хелен Марлен и в бутике мужской одежды Символ. Хелен Марлен, магазин, который находится на Пассаже, продал нам товар по товарному чеку. Девушка, которая продавала мне товар, сказала, что в сети их магазинов еще есть 11 магазинов, которые, по всей видимости, работают по этой же схеме. То есть люди имеют возможность продавать товар, который прошел границу без уплаты налогов, плюс люди оптимизируют свою налоговую нагрузку с помощью такого инструмента, как ФОП. А учитывая, что магазины, в которых мы закупались, а это, еще раз повторю, Хелен Марлен и Символ, это магазины, которые продают вещи среднего ценника и выше среднего ценника, то тут надо понимать, что они превышают порог оборота, который положен ФОПу по закону в 1,5 миллиона гривен, иногда за день, а иногда за час. То есть там, какие-то праздничные дни, они могут эти 1,5 миллиона гривен наторговать за час реально. То есть люди уклоняются от уплаты налогов, в промышленных масштабах, я так скажу. Что касается ювелирки, то у меня, стойкое ощущение, что, около 90% рынка работает, по такой схеме. Что касается там продажи одежды, то есть информация о том, что 70% рынка работает по такой схеме. Мы будем еще дальше расследовать эту отрасль, и я думаю, у нас еще будет очень много фактов на этот счет. И снова-таки я повторюсь, что это не простые слова, у нас есть видео, у нас есть фото чеков, это все я предоставил каналу АТР, вы сможете это все посмотреть, со всем этим ознакомиться. Что касается рынка продаж электроники, то это 40% продукции реализовывается через ФОПов или через какие-то схемы, которые подразумевают реализацию товара, который, контрабандный и с уклонением от уплаты налогов. Если коротко, вот такой
пошел журналистский эксперимент. То есть контрабанда буяет, и это рынок. Это не схема, это не какая-то чья-то какая-то инициатива и так далее и тому подобное. Это правила игры такие. Самые крупные представители рынков как бы этим пользуются. І ці документи, чи буде воно нам зараз надано? Я передал все вашему режиссеру, там, я думаю, как бы вы сможете посмотреть куски в полминуты, по полторы, полностью закупка, расчет и конечное фото чеков. Можете посмотреть. Со своей страницы я это опубликую отдельным постом, там все будет, все будет показано, плюс параллельно я исследую, что это за ФОПы, кто ими руководит, и, как правило, руководители этих ФОПов — это люди, которые работают реализаторами той самой продукции, которую продает ФОП. То есть, если брать, например, цитрус, то руководитель ФОПа работает продавцом в цитрусе. Если брать, например, ювелирку, то завтра я посмотрю, и я уверен процентов на 85, что как минимум из 5, как минимум 3 будут работать в той же компании и продавцами ювелирных товаров. Угу. Ярославе, дуже дякуємо. Ми зараз переглянемо кілька відео і обговоримо цю ситуацію, знайдемо рішення, сподіваюсь. Дуже дякуємо вам. Да, відео, воно лише на тому. Вот такой нейтральный, хороший, под ретродием, не темнеет ничего и со всеми украшениями сочетается. Вот 220 рублей. Давайте его, да. Оплачиваете наличкой? Да. 220. 221, значит. 200. Ну, вот так вот. Не будет 20? Не. У меня только 200. Ага, хорошо, сейчас. Сюда какие-то там доп. Функции есть в этой покупке? И если обменять, Да, то есть да. вы имеете в виду, что вернуть, если что-то не Ну, понравится? например, да. Да, чек сохраняйте, бирочку сохраняйте. Если что, подходите в 180, Так. пожалуйста. А Укрзолото тут есть? Укрзолота нет. Ну тут Укрзолото имеется в виду ювелирные фабрики. Вот Золотой век, Золотая сова, Харьковский завод. Вот это все же у нас и есть. Ага, все, То есть понял. разницы абсолютно никакой, по цене разницы тоже абсолютно никакой. Потому что вот там вот в Золотом веке цена за грамм 1800-1600, у нас 1400, есть по 990. Мне просто сказали еще один подарок Укрзолото. Ага. А то, что он А что товарный, там именно вы нормально, ищете? типа, что это чек? Я говорю, то, что чек товарный нормально, типа? Ну, имею в виду. Ну это ваш чек, да, Всё, нормально понял. все. Все, понял. Так, я туда это беру. Все, дякую велике. Спасибо вам, приятного дня. Ярославе, якщо можливо, стислий коментар, і ми повернемось до студії. Ярославе, Если есть возможность, повторите, пожалуйста, плохо было слышно. якщо можливо, стислий коментар щодо того, що ми побачили, і ми повернемось до студії. Вы поймите, у меня нет картинки, тут такая история. Вы смотрели... Так, стислий коментар щодо вашого відео, де ви придбали ювелірні вироби. Стислий коментар може бути лише таким. Дивіться, у нас вся отрасль, 90% отрасли работает по такой схеме. И, чтобы вы поняли уровень отсутствия культуры в этой отрасли, я имею в виду деловой культуры. Например, «Золотый век» у нас рекламировал президент. И никого абсолютно не волнует, по каким правилам работает этот «Золотый век». То есть это уже давно устоявшаяся схема, и то, что я сделал, оно на поверхности. Я не знаю, какие тут еще, какие тут дополнительные нужны комментарии. Просто отрасль работает, в обход уплаты налогов, да и все. Используя при этом вот эти вот ФОПы, ставя в заложники физических лиц, которые занимаются предпринимательством по упрощенной схеме, потому что сейчас, если мы будем говорить о том, что надо каким-то образом ужесточать работу ФОПов, то они поднимутся и скажут: ребята, вы нам мешаете вести бизнес. То есть создана такая обоюдоострая ситуация, которую в любом случае надо решать, и в любом случае, я думаю, есть механизмы для урегулирования, для того, чтобы вот эти вот ФОПы не использовались крупными игроками для оптимизации налогов. Просто в этом ключе очень мало кто говорит, потому что как только ты начинаешь об этом говорить, все кричат, что ты хочешь убить малый бизнес. То есть надо под правильным углом глянуть на эту всю проблему. Я думаю, она не будет проблемой в очень скором времени, просто пока что, видимо, нет, скажем, воли это решать. Так, дякую, Ярославе. Зараз ще одне відео з магазину Хелен Мерлен, і ми повертаємось до студії. Кулончик с цепочкой какой.
Здрасте. Мне будет, наверное, надо ваша помощь, я ничего не соображаю, мне надо быстро выбрать подарок. Ну, на подарок могла бы предложить только сумку. Один костюмный ткань. Ну, вы считаете, что это отличный плащ? Да, я Все, считаю, что это идемте. отличный плащ. Цвет такой или Как у такой? Покахонтас, идемте. Такие. Да. Название Гуччи, это тоже наша сеть. Сальвадор Феррагамо, это тоже наша сеть. У нас 11 магазинов по сети. Так, это... Хотите бантик вам? Бантик мне вряд ли. Не вам. Не надо. Это чек, да, правильно? Это чек, да, не надо. А кидайте его. Да, я просто это все в кучу возьму и пойду все спокойненько. Я стёрну. Все, удачи вам, дякую. Так, ми подивились відео з магазину Хелен Мерлен. Тут все зовсім зрозуміло, ситуація така сама. Тому, Ярославе, ми дуже дякуємо і ми повернемось до студії, будемо обговорювати ситуацію з фахівцями. Сегодня в магазине «Символ», ну, как бы я увидел машину одного народного депутата. То есть, чтобы вы понимали, как бы товарные чеки берут народные избранники. То есть, ну, культуры нет никакой совершенно. И ну, даже богатых людей не волнует тот факт, что продукция, которую они покупают, она непонятного происхождения. То есть проблема очень системная, но я думаю, она вполне себе решимая. Была бы воля. Угу. Дуже дякуємо вам, Ярославе, і ми повертаємось до обговорення. Якщо немає заперечень, я запропонував би Сергію, як практику, як представнику бізнесу профільного, теж 3 хвилини висвітлити проблему, як ви її бачите, і далі. Тільки проблема або рішення теж? Рішення, мабуть, у другій частині передачі. Тому, ну, якщо ви за 3 хвилини встигнете і проблеми, і рішення, то... Ну, дивіться, це... Проблема, вона дуже така важлива для суспільства. І я згоден з Ярославом. У нас, наприклад, є дані по ювелірному бізнесу. Це наш бізнес Пандора. Він б'є 1 із 15% всього бізнесу, всі продажі через РРО. І ми отримали, наприклад, за даними Держкомстату, за перше півріччя 2018 року 400 мільйонів гривень був загальний, за півроку, був загальний оборот товарообіг ювелірної продукції. Із них товарообіг Амадео за той самий період був 342 мільйони. Тобто 85% бізнесу ювелірного знаходяться в тіні. Угу. І тут, я би ще додав, в чому тут проблема ще є. Тому що це не тільки продажа останньому клієнту. Це ще закупівля сир'я чи імпорт продукції. Він теж сірий. Це оплата персоналу. Вона теж сіра. Тобто ми маємо дуже великий обсяг тіньової економіки. Стосовно ринку одягу і взуття, там, мабуть, я не згоден, що 70% в тіні, тому що є міжнародні ігроки. І, до речі, наприклад, там одна компанія, котра входить до групи компанії MTI, Амадео, ми заплатили податків 100 мільйонів гривень. Тобто те, що робить ринок, одна компанія маленька. І у нас всього 40 там магазин, вона середня, але нам далеко до лідерів ринку, котрих тут показував. В одягу і взутті майже те саме. Тобто, якщо компанія Інтертоп, котра входить до групи компанії MTI, грубо кажучи, у нас по вартості ми завозимо там 20% взуття і одягу, по кількості це 3%. Тобто, це зрозуміло, що зазвичай таможена вартість дуже сильно занижається. І що у нас виходить? У нас виходить в країні така досить странна ситуація. Тобто була вона до сих пор до нової влади. Тобто всі знають о цій проблемі. Всі знають, що ця проблема існує. Вона дійсно не обговорюється. І вона не, як тільки хтось намагається її вирішити, наприклад, там, давайте поставимо всім РРО. Давайте, до речі, вони зараз коштують 6,5 тисяч гривень. Тобто немає дуже великої вартості по цьому РРО. Всім ви маєте на увазі взагалі всім? Тотальна фіскалізація? Або всім... Ні, не тотальна, або якісь критерії. По
по, наприклад, отраслям, чи по площі, чи по чомусь ще. Поставити це РРО, і зразу піднімається дуже великий гвалт, що, слухайте, це вбиває, ви хочете вбити малий бізнес, ви хочете зробити це. Тобто існує дві речі. Існує біла економіка і сіра. Що робила держава всі роки? Вона намагається щось вкрутити в білу економіку. Тобто намагаються зробити якісь дуже складні правила. Наприклад, у нас є п'ятикратка за невиконання там якісь правил по РРО. У нас є там перевірки фіскальної служби, у нас є перевірки всіх деяких служб. А якщо торгує компанія на ФОПі, до них приходить фіскальна служба і каже, слухайте, ми у вас знайшли порушення, вони на перший раз роблять штраф 1 гривну, на другий раз приходять, а там уже інший ФОП. Тобто держава зробила такі умови, що важко працювати в білу, а працювати в сіру чи в чорну дуже класно. Тому що там є вигода на податках, і там просто простіше вести бізнес. Зрозуміло. Ми це продовжимо цю тему, і зараз я прошу Володимира Дубровського, який провів кілька досліджень на цю тему, так теж з 3 хвилини стисло проблематика рішення. Так, дякую. Ну, по-перше, так, проблема, про яку говорив кореспондент, вона існує, але це те, що є на поверхні, це те, що найлегше побачити. Найлегше побачити, знов-таки, не повну тінь, а того, хто зареєструвався як ФОП, хто знає, вже про нього знає податкова і все інше. І з іншого боку, це у великих містах, це там у Пасажі, де-інде, знов-таки, це те, що лежить на поверхні. Те, що не лежить на поверхні, те, що важко побачити, за своїми масштабами, ну, принаймні, навіть в цьому секторі не менше, ніж те, що йде через ФОПи. Бо те, що продається через звичайні роздрібні мережі, частина продається з документами, які просто отримані від конверта. Тобто воно йде як нібито білий товар, але точно так само, як цей товар, який через ФОПів, він був завезений контрабандою, чи він був вироблений контрафактом. Просто під нього отримали документи, це нічого, ну майже нічого не варте, це кілька відсотків від вартості. І от ті, хто займався раніше індустрією відмивання грошей, індустрією втечі від податків, вони вигадали таку схему, щоб просто видавати документи під цей товар. Тому контроль первісних документів нічого не вирішить. Він тільки дасть заробити цим конвертом. Другий момент – це те, що якщо брати загалом схеми, які існують в тіньовій економіці, оце дослідження, про яке згадував Олег, воно якраз було покликано порівняти ці схеми за своїм розміром. Тому що те, що нам, як простим людям, видно на поверхні, і те, що лежить в глибині, це абсолютно різні речі. На поверхні ми бачимо верхівку айсбергу. В глибині ми бачимо 10 мільярдів доларів, які виводяться з України щорічно. Це за даними міжнародної організації Global Financial Integrity, до офшорних компаній. Потім частина з них повертається, але всі вони виводяться від податку на прибуток. Те, що стосується контрабанди, ну 75 мільярдів – це була оцінка на 16 рік, і це була верхня межа. Ми не можемо точно це оцінити. Це теж великі суми, десь вони порівняні, але знов-таки абсолютна більшість цієї контрабанди – це навіть не там якісь там телефони чи ще щось, а це, наприклад, паливо, яке продається на лівих заправках, де видають чеки, але ці чеки не реєструються в базі. 40% чеків, які надаються на заправках, не зареєстровані в базі чеків. Тому це йшлося на минулій передачі, представники Нафтогазової асоціації розповідали. Так само контрафактний алкоголь, наприклад. Раніше так, можна було піти на ринок Юність, там продавали контрафактний алкоголь, там була пальонка, а в магазині був чесний алкоголь. Ввели тотальну фіскалізацію цього сектору. Відсоток залишився той самий, але зараз, я особисто купував підробний коньяк в магазині, не буду називати зараз марку, але велика роздрібна мережа з іноземною власністю, тобто, нібито його там не могло бути. Але він був там з підробними документами.
Володимир, зрозуміло, проблема набагато ширша, ніж фіскалізація, так я зрозумів. Ну, про рішення, Взагалі, ніж ФОПи, ніж те, що пов'язано з фізичним. про рішення До речі, ми поговоримо. До речі, тут показали чек оплачено не ФОП, а ТОВ. От в Хелен Марлен, коли показали чек, там було написано ТОВ такий-то. Тобто товариство з обмеженою відповідальністю. Схеми бувають Юридична особа, різні. яке точно не має права продавати товар без касового апарату. Але воно це робить чомусь. Можна я додам? Зрозуміло. Одне слово ще. Так. Знаєте зараз, що кореспондент ще не побачив, що навіть зараз не утруждаються цих ФОПів реєструвати. Тобто, наприклад, видумується просто слово, ти можеш купити щось, там буде ФОП-стакан, наприклад, з водою, а такого в реєстрі фізичних особ-підприємців людей немає. І у влади немає ніяких можливостей. Тому це важлива проблема. Власне, проблема навіть не в ФОПах, а будь-які фізичні, юридичні особи на метеликів, так, з директорами, там, наприклад, з звичайно. Криму, можуть це зареєструвати і продавати через інтернет, через роздільні мережі. Так, проблема дійсно глибша. А інтернет це І взагалі просто чорна діра. Це чорна дірка. Тому і вона точно, знаєте, то що тут є чорна дірка в інтернеті, а ще є закордонні продавці. В Європі, наприклад, якщо Amazon кудись поставляє в Євросоюз, він платить податки, якщо його обсяг перевищує там, ну, десь 40 чи 50 тисяч. Тому що ПДВ він повинен заплатити. Тут ніхто нічого не платить. Просто кросбордер роблять і посилають сюди товари, і самі продавці міжнародні не реєструють тут компанії і не платять ПДВ. Це просто офіційна схема уходу від податків. Зрозуміло. Жахлива ситуація. Данило, ви підключайтесь до розмови. Яка ваша думка щодо цього? Які, можливо, рішення ви бачите у наступному парламенті, які, можливо, швидко реалізувати? Що робити? Ну, дивіться, проблема тіньової економіки, про яку ми зараз з вами говоримо, це далеко не проблема тільки роздрібних мереж. Це проблема, яка пронизує все наше суспільство, пронизує все суспільство наше 28 років, а може і більше, ще з часів СРСР. Це такий насправді суспільний договір між суспільством і державою. Коли з одного боку держава дозволяє собі такі масштабні корупційні схеми, а з іншого боку прикриває очі на зловживання, ухилення з боку бізнесу, передусім середнього та великого. Ми ж з вами не говоримо, коли ми говоримо про фіскалізацію чи про ці схеми, які показував ваш розслідувач, ми ж не говоримо про ФОПів в повному сенсі цього слова. Ми ж не говоримо про малий бізнес. Ми говоримо про способи ухилення від оподаткування середнього та великого бізнесу. І це є біда. І, власне кажучи, така ситуація, таке болото, воно до певної міри всіх влаштовувало, і ця ситуація, вона існувала. Але насправді це не може бути вічним, бо ми бачимо, що в тому, де наша країна перебуває в міжнародній конкурентній боротьбі, винуваті ми самі. І як держава вона винувата, та й суспільство вона винувате. Безперечно, перший крок повинна зробити держава і розірвати це замкнене коло. Не санкціями, а власним прикладом. Ми повинні припинити ті корупційні прояви, які є, як ознака, як та річ, яка морально виправдовує ухилення від оподаткування, морально виправдовує шахрайство з податками, яка дає можливість платнику податків виправдати себе і бути в очах своїх сусідів таким Робін Гудом, який не дає вкрасти свої гроші державі. Тому тут є декілька таких великих напрямів для роботи. І мені здається, що неможливо це вирішити в один місяць чи навіть в один рік. Це є певний тривалий шлях. Але якщо ми не підемо по цьому тривалому шляху, то ми втратимо державу, по суті. Бо тіньова економіка – це річ, яка співставна з війною, скажімо. Це річ, яка живить корупцію
яка корупцією надихається. Тобто це системна наша хвороба, це системна така патологія, яку треба лікувати поступово і рухаючись в різних напрямках. По-перше, ми вже почали про це говорити. Це корупція, яку необхідно припинити, це війна, яку також необхідно завершити в гарячу стадію, це безперечно. Це питання про політичну та економічну стабільність в державі. Другий напрям – це певні інституційні зміни, які необхідно провести також, і це треба робити поетапно. Ми говоримо про податкову амністію, як про необхідність підвести риску під нашим сірим фінансовим минулим і дати можливість всім розпочати життя, нове фінансове життя з чистого аркушу. Крім цього, ми говоримо про діджиталізацію, тотальну діджиталізацію всіх процедур адміністрування. Сюди відноситься і е-чек, електронний чек, який вже зараз тестується Державною податковою чи там фіскальною ще службою. Сюди відноситься і електронний інвойс, який сьогодні досить так жваво обговорюється в колах бізнесових і експертних колах. Митниця. 75%, Гройсман каже, 75 мільярдів, Гройсман каже 100 мільярдів. Різні цифри, але так чи інакше, безперечно, що це величезні гроші. Це величезні гроші, які повинна отримати держава, і не тільки гроші. Це ще й те, що деморалізує бізнес, білий бізнес. Це те, що показує, що не треба сюди йти, не треба сюди інвестувати. Тут не те місце, де можна нормально заробляти гроші. І навіть якщо ми вийдемо за межі податків, це і зменшення обсягу розрахунків в готівковій формі, переведення розрахунків в безготівкову форму, як це вже є сьогодні в країнах Заходу. І навіть не тільки податкове право, не тільки фінансове право, трудове. Той самий трудовий кодекс, який зможе надати можливість організувати відносини між роботодавцем та працівником у нормальний той спосіб, про який вони домовляться, а не якимось чином шукати інші такі сірі схеми, яким чином приховати свої заробітки. Штрафи, які сьогодні встановлені для бізнесу за непрацевлаштування, за кратні штрафи за неприбуткування готівки. Розумієте, коли сьогодні на бізнесмена накладається штраф в розмірі там більше 100 тисяч гривень за одного працівника, не оформленого на роботі, у нього не є проблема, чи платити штраф, чи не платити штраф. Є проблема, чи знищити цю фірму, кинути просто цю фірму, на якій він працював, або домовитися якимось чином корупційно з інспектором, що перевіряв. І при інспекції з охорони праці вже діють такі собі механізми, які дозволяють уникнути цих штрафів під такою кришею цих таких так званих установ, які вони за певний там щомісячна плата абонентська така у них за кожного працівника. Таким чином, це все досить такий тривалий шлях, який треба робити степ-бай-степ. Це не можна зробити одразу, але ми повинні на нього стати і повинні впевнені по ньому йти. І почати це повинна, безперечно, держава. І тоді вона отримає моральне право вимагати від бізнесу дотримуватись закону. Угу. Добре, чудовий набір пропозицій. Ми всі їх обговоримо сьогодні. І я прошу Андрія долучитись до дискусії, прокоментувати те, що казали колеги. І от митниця була цікава пропозиція, що митниця – це велика діра. І як ви бачите реформу митниці? Чим вам не сподобалась митниця у редакції Міністерства фінансів? І чому ви вирішили її заблокувати, цю реформу, через судові рішення? Ясно. Ну, давайте спершу почнемо. Тут журналіст говорив, що президент рекламував «Золотий вік». Ну, давайте розрізняємо. Не президент, а актор Зеленський. Президент Зеленський нічого не рекламує.
Давайте шанобливо відноситися до президента, як до президента Порошенка, так і до президента Зеленського. Від того залежить наше відношення і повага до держави. Це перше. Друге, шановні бізнесмени, держава вам нічого не винна. Я сам виходець з бізнесу і маю право це говорити. Скажіть, будь ласка, скільки у вас є проблематика? Скільки разів ви були на комітеті податкової та митної політики і піднімали це питання? Ну, ми багато разів піднімали це питання. На комітеті податкової та митної політики? Писали Ніні Петрівні, Я не пам'ятаю. дуже багато. Дивіться, можливо, ви ніли... Одну хвилинку. Я нікого не перебивав. Значить, дивіться. А ви ж задаєте питання. Так, ви відповісте. Дивіться, значить, я пам'ятаю, а я майже на всіх засіданнях був, що на комітеті податкової та митної політики, на самому комітеті, це питання не піднімалося. Але на нарадах я піднімав це питання, тому що до мене звернулося, я володію ситуацією, можливо, краще, ніж ви собі думаєте. У нас є Львівський ювелірний завод. Ще десь роки 4 тому я його вивів з-під банкрутства і поки що тримаємо, але дуже важко його тримати, тому що на ньому висить борг в 30 мільйонів гривень, який незаконно нарахувала податкова поліція, який ми різними хитрощами пробували розтермінувати, тепер його заблокували. Був тиск з адміністрації президента, я знаю, хто туди ходив. Не цікаво їм ювелірка, їм цікаво знищити, цікаво їм земля, яка належить ювелірці, щоб побудувати там цілий комплекс. Ось, це так до слова. Ось. І це я знаю, що твориться, як з ювелірів знімають по 10% за те, що клеймують. Це також не. Тобто, розумієте, комітет, якщо б ви це питання підняли, от повірте, на самому комітеті, тому що такого відкритого комітету податкової та митної політики, це весь бізнес говорить, за всю історію існування парламенту ще не було. Ось. І працюючи в умовах повного цейтноту, у нас просто реально не дійшли руки до ювелірки. Тому що це і війна за митну службу і за податкову службу. Це і війна з бляхарями, це і тиск МВФ. Тобто, реально це було дуже серйозний тиск. Ви чекаєте нового парламенту, я вам бажаю, щоб через 3 місяці ви не розчарувалися в ньому. Ми напрацювали цілий пакет документів. Я подивлюся, вистачить у них хисту і розуму, хай приймають. Не вистачить, знову ж звертайтесь. Розумієте? Зрозумійте одну просту річ. Стукайте і вам відчинять. Народ є джерелом влади. Так само бізнес. Якби ви зверталися активно до комітету, були присутні на комітеті, повірте мені, до вас би дослухалися. Я знаю цю проблематику ФОПів. Це справді виведення з-під оподаткування. Тепер, що стосується митниці. Якщо ми говоримо, я вам просто, друзі, скажу одну річ. Це не є контрабанда. Це є незаконне переміщення товарів широкого вжитку. Так воно називається. І, на жаль, воно, я не пам'ятаю, у якому році, в 2012-му, здається, була та стаття, була декриміналізована. Контрабанда у нас криміналізована. Контрабанда – це зброя, це наркотики, а це є товари з старовини. Ось, і все. Все інше – це товари широкого вжитку. Ось, і є партії тих товарів, їх конфісковують, занижують оце, що ви говорите, митну вартість, а криміналу немає. Ми пробували за результатами, я був членом тимчасової слідчої комісії по мукачевських подіях, всім відомих, і там ось, власне, зайшлося за підакцизні товари, за цигарки. Там конфлікт виник. Ми пробували внести в парламент криміналізацію від певної суми незаконного переміщення товарів широкого вжитку. На жаль, це не пройшло. На жаль, я говорю. Тепер, що стосується... В межах хвилини, будь ласка. Що стосується цього, що я заблокував конкурс. У вас невірна інформація. Я, Андрій Антонищак, народний депутат України, добився того, спільно з Анатолієм Макаренком, з рядом інших людей, що вперше в історії МВФ відкликав свою пропозицію, що митниця і податкова повинна бути разом, і ми розділили. Мені це коштувало 4,5 роки мого життя і виступив в Європарламенті. Розділили податкову і митну службу. Замість того, щоб прийняти наш комітетський, мій закон про національну митну службу, закон, де забирається звідти з гриви митниці прокурори, Служба безпеки України, поліція, які сидять просто отак, 11 контролюючий орган, і митник нічого не зробить. А що зробив пан Гройсман, який хотів поставити своїх смотрящих, там і Кривіцького підтягнув туди, Вінницького, який зараз знов втік на Волинську митницю.
Що він зробив? А вони тихенько постановою Кабміну це зробили, буцімто розділили, друзі, нам потрібно з чогось починати. Так ось ми з чогось почали. Почали проводити конкурс. Що означає проведення конкурсу? Це імунітет того, що виграє 5 років. Приходить новий президент, приходить новий уряд. А там сидить смотрящий від старого уряду і каже, сорі, у мене 5 років. Тому, вважаючи на конфлікт інтереси, вважаючи те, що та людина, через 2 дні я вже знав, хто переможе на конкурсі. Через місяць, може, ви бачили, президент України на всю Україну йде конкурс, а він вже вітає переможця. Це що, люди? Це не корупція? Це не корупція, тому я заблокував це. Податкова зараз є окремо. Все, є окрема служба, є пан Верланов, я вважаю, він на своєму місці, він фахівець достойно виграв. А пан Нефьодов, який, вибачте, 2 покушутри по паркету в митниці, і він вже, я просто хочу, щоб ви почули, бізнес почув. Розумієте? І тому він заблокований. І буде заблокований до тих пір, поки або не скасують конкурс і не проведуть новий, або вже новий Кабінет міністрів не зверне на цю проблему уваги. Але потративши 4,5 роки, доки я буду народним депутатом України, я не дозволю впроваджувати корупційні схеми. І ще ви одне сказали, ви назвали цифру 75 мільярдів. Шановний, не 75 мільярдів. Мінімально 5 мільярдів доларів. Про що я говорю? Колеги, до дискусії ми зараз повернемось. Це 75 мільярдів. Це не те, що це ви казали, що обороту втрати бюджету. Це втрати бюджету не 75 мільярдів, а мінімум 5 мільярдів доларів. Про що я говорю 3 роки. І тільки після того, розрахунки у вас є? Як я прошу, звичайно, розрахунки. Надішліть учасникам дискусії ваші розрахунки. Я нікому нічого не буду надсилати. Воно є в інтернеті, в живому доступі, все опублікував Шпігель. Але я говорю в іншу річ. Так, і тільки після того, як опублікувала не Шпігель, а Більд, і після того, тільки як німці опублікували, за нашими даними, тільки після цього всі дуже активно почали боротися. Зрозуміло. Дуже дякуємо. У нас на зв'язку Євген Плінський, і він має коротке запитання до народного депутата. Я прошу Євгена включити. Зателефонував журналіст-розслідувач. Євген, прошу вас. У вас питання до... Добрый день. Меня слышно нормально? Да, уже слышно. Очень интересно, очень здорово, что у вас впервые в вашей программе появился человек, который представляет контрабандные интересы. Это народный депутат Андрей Антонищак. Очень здорово, что впервые вам удалось вытащить противоположную сторону на какую-то дискуссию. Даже премьер-министр Гройсман открыто называл на заседании Кабмина Андрея Антонищака обличчям схематозу на митниці. Я как журналист-расследователь могу это подтвердить. И в первую очередь, Андрей Федорович, вы сами прекрасно знаете, что блокирование конкурса на главу таможни, которое вы осуществляете сейчас, оно является незаконным, так как вы не имеете права как народный депутат подавать иски в интересах третьих лиц. Третьим лицом является господин Роман Насиров, в интересах которого вы подали свой иск. Во-вторых, иск Насирова, который он подавал в своих же интересах, был отклонен судом. А третье, это вы подали его иск в интересах, чтобы он занял должность главы таможни, хотя он писал письмо о том, что он хочет занять должность главы налоговой службы. То есть все ваши действия, они противоречили закону, здравому смыслу, но суд, тем не менее, поддержал обеспечение вашего иска, что говорит об определенной договоренности. Я писал об этом в Фейсбуке, о том, что вы подали иск в интересах львовского контрабандиста Пупса Игоря Кривецкого, который совместно с Виталием Хомутынником достиг определенных договоренностей по блокированию конкурса на главу таможни, так как действующий глава и действующий бардак на украинской таможне прежде всего устраивал их, и вы стали инструментом в их руках, так как очень хотите переизбраться снова в Верховную Раду,
и делаете сейчас все, чтобы получить мажоритарный округ и снова стать народным депутатом. Вы почему-то не являетесь на все судебные заседания своего же иска, что выглядит очень странным. Євгене, дуже дякуємо. Зрозуміло питання. Андрій, я прошу вас відреагувати, і ми далі повернемось до дискусії. На дурня потрібно або обходити, або просто вступати в дискусію з дурном. Це завідомо програти мудрій людині. Це раз. Друге, я не балотуюся в Верховну Раду України. Крапка. Все. Так що хай заспокоїться. І отих 3 роки, що вони мене обливають брудом, хай зекономлять гроші. Я розумію, що вони відпрацьовують гроші. Хлопці, молодці, заробите ще там лишних 100 тисяч доларів. Я знаю, хто замовляє. Замовляють там одеські контрабандисти, замовляють львівські контрабандисти. Я просто з цього сміюся. Зрозуміло. Повертаємось до дискусії про проблематику. Надія Бідрячук, 3 хвилини, я вас прошу. Ви хоча б... Я вітаю всіх. Я хочу сказати про те, що я представляю Українську раду бізнесу, а також представляю Українську асоціацію прямого продажу. Ми об'єднуємо компанії, які реалізують свої товари, послуги через мережу дистриб'юторів індивідуальних підприємців. І ми якраз той сектор, який фактично більше 20 років вже працює з ФОПами, з індивідуальними підприємцями малого бізнесу. І, власне, великі компанії міжнародні змогли прийти сюди, не імпортери, а, власне, напряму великі компанії змогли прийти в Україну тоді, коли були створені перші умови для малого бізнесу. І я що хочу сказати. По-перше, коли політики говорять про те, що скільки є порушень насправді в сфері спрощеної системи оподаткування, ФОПів і так далі, порушення є абсолютно, але просто знаєте про те, що дуже велика кількість людей, це сотні тисяч людей, які працюють абсолютно прозоро, сприймаються на свій рахунок. І тоді, коли говориться про те, що давайте зробимо просто повністю скасуємо всю спрощену систему, давайте запровадимо тотальну фіскалізацію. Розумієте, є дуже велике нерозуміння з погляду людей, які нічого не порушують насправді і працюють абсолютно чесно. І треба тоді дивуватися, що ці люди підтримують ці протести і так далі, і так далі. Це перше. Друге, я хочу сказати про те, що, і, до речі, не можу не відреагувати все ж таки на репліку народного депутата щодо того, що держава нічого не винна бізнесу. Знаєте, ми постійно обговорюємо цю тему вже багато років. Так, багато років. І я просто пам'ятаю ще в часи Азарова, коли було запитання, ви ж там податковими деякими змінами, які потім були дуже швидко скасовані, вже просто вбиваєте бізнес, то він говорив, знаєте, 7 років мак не родив і голоду не було. Так що це не страшно. І от зараз, 2019 рік, ми, в принципі, чуємо ті самі розмови. Що я хочу сказати головне, з точки зору бізнесу, з точки зору ФОПів, з точки зору малого бізнесу. Для цієї проблеми, яка насправді є, немає простого рішення. Якби воно було, воно вже давно було прийнято. Є 2 проблеми, які насправді найбільше турбують і державні органи, і білий бізнес, який опиняється в нерівних умовах порівняно з бізнесом, який працює в тіні. Перша проблема – це те, що малий бізнес, виростаючи в середній і далі ще вище і вище, має переходити на загальну систему оподаткування. Він не хоче переходити, тому що вона надзвичайно складна. І, відповідно, він починає дрібнитися, тобто працювати кущем чи працювати якимось сортуванням, все. Треба працювати над загальною системою, просто треба зрозуміти, вивчити проблему, чому у нас є велика купа маленьких підприємств і там, я не знаю, якісь 1000 чи 2 великих підприємств. Середніх підприємств в Україні немає. Значить, і друга проблема – це, звичайно, тіньовий сектор, контрабанда, яка переміщується. І я хочу сказати про те, що запровадження касових апаратів, обов'язкових чеків, на прикладі, наприклад, електроніки, показало, що просто рішення про те, що повинен видаватися чек, це рішення не працює. Таке саме рішення можна прийняти в відношенні щодо всього бізнесу, всім видаємо чеки, і воно все теж не буде працювати. Більше того, я їхала сьогодні на ефір, і я читала новини про те, що Facebook запроваджує свою криптовалюту
Розумієте? Тобто дуже багато платежів фактично дуже швидко опиняться навіть поза банківською системою. Це неможливо проконтролювати. Можна проконтролювати тільки переміщення товарів через кордон. А розрахунки між людьми, тобто торгівля, яка зараз ми бачимо в інтернеті, справді там є дуже багато несумлінних практик, але торгівля переміщається в інтернет. Ви не зможете перевірити склад, не зможете перевірити офіси, не зможете перевірити розрахунки між людьми навіть через банки. І це питання найближчих, я не знаю, пару років насправді. І я просто, завершуючи, хочу сказати, що справді треба працювати над комплексним вирішенням питання. Одного рішення простого немає. Все скасувати, тобто зробити якусь таку примітивну реформу не вийде. Українська і так податкова система дуже така нарубана, знаєте, сокирою. Тобто вона не є стимулююча, вона не є розвинена, розгалужена і так далі. І хочу, будь ласка, пам'ятайте про те, що насправді не виплеснути чесний і сумлінний бізнес з цими реформами. Дуже дякуємо. У нас фінальну репліку Євген Плінський, він чекав буквально 30 секунд. І ми на невеличку перерву 1,5 хвилини, і друга частина дискусії саме буде присвячена вирішенню проблем. Євгене, так, вам фінальний коментар, фінальна репліка. Да, то есть оставался я на полуслове, на полумысли своей. Так вот, что хотел сказать, что как раз Андрей Антонищак отстаивал в прошлом году одну из главных схем по ввозу товаров в Украину дробленными партиями, так называемую схему пиджаков или муравьев, когда люди под видом товаров для себя возили, и сейчас продолжают возить, уже не в таких объемах, промышленные партии товаров, которые потом консолидируются и продаются уже на территории Украины. Эта схема была очень долгие годы недооцененной, но когда об этом стали писать журналисты, показывать, как это работает, оказалось, что проблема действительно очень большая и серьезная. Андрей Федорович, вы зря машете головой. Я прекрасно помню митинги, которые организовывали с вами на границе, и люди, с которыми я общался, откровенно говорили, что нас организовывает Андрей Антонищак. Вы это в комитете парламента. Не перебивайте, пожалуйста, я вас не слышу все равно, а вы мешаете зрителям услышать правду. Євгена, 30 секунд, прошу вас, завершити. Це що, ви мене провели сюди, щоб мене брудом обливати, чи як? Скільки це можна? Людей, которые возмущались ограничением этой схемы. И в комитете Верховной Рады подавал это все как информацию о том, что вот это единственное действие, которое Антонищак может сделать в ответ на прямые обвинения. Є документи Генеральної прокуратури, я ж тобі вже казав давно. Євгене, дуже дякуємо вам за ваш коментар. Ми втратили одного учасника дискусії. Так, ми 1,5 хвилини в нас перерва, і ми повернемось до обговорення проблем, до рішень.